У Дніпрі побудують перший в Україні інклюзивний парк. Загальна територія – 6 тисяч квадратних метрів. За задумом архітектора, тут зможуть бавитись як пересічні городяни, так і діти, які мають певні вади здоров'я. Тут немає ні одної ступеньки, тут немає ні одного бордюра, вся поверхність рівна. Тобто, другими словами, по цьому парку буде легко передвигатися. Також парк буде оснащений рядом елементів, ігрових елементів, які відрізняються від традиційних, за счет того, що вони можуть бути легкі в експлуатації дітям з якими-то серйозними відклоненнями. Парк поділено на 4 зони – ігрову, освітню, зелену та зону для відпочинку. Периметр обрамлюватиме тактильна плитка, а на вході та біля кожної з локацій будуть інформативні таблички шрифтом Брайля та великими літерами. Вони сповістять слабкозорих відвідувачів про те, що саме знаходиться тут. Це будуть всевозможні такі елементи, які за счет роторної динаміки, тобто дитина може підійти, покрутити, за счет цієї динаміки виробляється електричество, і він починає з дитином розмовляти. И можно нажимать и слышать те или иные звуки. Есть элементы для моторики рук, есть элементы на цвет, на слух, то есть на внимание. Также будет ряд элементов игровых, которые сделаны эксклюзивно, специально под этот парк. Это будут игровые домики, объекты, в которые можно будет заехать, залезть, заползти, по ним бегать. И плюс все они будут иметь такой экспрессивный дизайн, который будет эту площадку отличать от всех каких-либо созданных до этого. Потурбувались проектувальники і про тих, хто пересувається в інвалідних візках. Завдання Дениса – слідкувати за позначками висоти, аби уникнути різких підйомів та спусків. Площадка имеет свой пирог основания. Там йде уплотнений ґрунт, щебень, мелкий отсев, арматурная решетка и бетон. А фінішне покрытие уже будет удобно и приятно для... Даже если посидеть на этой покрытии будет, я думаю, что комфортно. Покрытие решили сделать не просто резиновой крошкой, если мы видели, да, как во многих уже парках это стелится, а это будет EPDM-крошка. Это гораздо выше качества, то есть это не та резина-переработка, это не переработанная резина. Это именно изготавливается эта крошка специально для таких изделий. То есть это не вторичное сырье. Проектування інклюзивного майданчику тривало 4 місяці, розповідає архітектор проекту. Увагу закцентують на іграшках, а рослинний декор використають стриманий. Виключенням стане лише зелений лабіринт для малечі. Проте зі складнощами все ж таки зіткнулися, каже Сергій. Здесь на території парку був недостроєний общественний туалет, у которого, насколько мы понимаем, есть собственник. Соответственно, мы не можем проектировать на собственности, поэтому было принято решение огородить его изящной клумбой, а вокруг этого недостроя возвести такой декоративной, интересной формы забор, яркий, такой ломаной формы, интересной, і некоторі стіни його будуть з можливістю рисувати на ньому мілом. На майданчику також встановлять спеціальні гойдалки, на яких малеча зможе заїжджати просто на інвалідних візках. Будуть тут й англомовні інтерактивні іграшки, каруселі та столики для відпочинку. Поряд з інклюзивними вже є ігрові майданчики. Дніпряни новим сусідам тільки раді. Не повинні люди, діти себе з обмеженими можливостями чувствовать чим-то ущемленим. Конечно. Ні в якому случае. Конечно, пусть гуляют вместе. А здоровые дети должны понимать это все, да? И тоже к ним относиться без всяких с уважением, с пониманием и с заботой, безусловно. Звичайно, підтримую. Цим дітям потрібна теж увага. І вони теж діти і хочуть теж пограти. Наші здорові дітки дуже чекають цю площадку, нічого їх не смущає. Это вопрос воспитания. А родители, кому некомфортно, пожалуйста, гуляйте на других площадках. Відкриття інклюзивного парку в Дніпрі запланували на червень. Вероніка Орлова, Дмитро Солодовник. Про Дніпро сьогодні.